Сьогодні Всесвітній день туризму. У Кіровограді його відзначили виставками, конкурсами і, звісно ж, екскурсіями. Долучилися до підготовки провідні туристичні компанії міста. На центральній площі вони провели розіграш подарунків. Серед призів – сувеніри та туристичні поїздки. Також усі бажаючі могли відправитись на безкоштовну автобусну екскурсію містом. За підтримки туристичних підприємств «Форт ЕВ», «Супутник», «Мелодія Тур», «ВСТМ» організували ось таку акцію для жителів нашого міста, щоб вони могли познайомитися, можливо, гості або навіть і жителі цього міста з красотами, з перлинами нашого міста, з пам'ятками культурної спадщини, з привабливими рекреаційними об'єктами. Так що ми раді вітати всіх сьогодні з Днем туризму.